Так, і вже відвалюється у нас GKS, Ігор Жданов нормально тут відпрацьовує, але є ще один гравець, і Твіст також йде в таверну. Ну, один гравець на паркані, можна його помітити. На флай, до побачення, питань нема. Ой-ой-ой, Wonderful Triple Kill! Ну і знаєте, той незручний момент, коли краще було просто пушити ап. Ну і далі він вже відпрацьовуватиме у відриві від своєї команди. Так, Liquid пішли на радіо. Тут нас під флешку перевірки. І перший фраг для Нафа. 5-4. Прям занадто на сталевих щось Валерій виїжджав, але менше з тим, все ще цей раунд можна рятувати. І ми перевіряють бойлер. Один GKS. Забираєш його, і в цілому можна реально боротися за цей раунд. І ми переїжджає Джастіна Севеджа. Пачка встановлюється. 4-4 ретейк. Ну і гранат достатньо у тебе, які. Ти є у ІМЕ, тобто все доволі живенько для Наві, але з перевагою для Лік. Так, Твіст займає зручний для себе поєнт. І реально два моліка залишається, хоча нема смоків. Ну і перший молік витрачається дарма. В нічці нікого нема. Фраг від Вандерфула, навіть даблкіл він дає. Штата 9-0 його наразі. Єкіндер, в нього теж файна позиція. І ось вона ключова дуель, котру виграє ультимейт. Далі ще один трейд від Вандерфула, тріплкіл протягом цього раунду. Єкіндер червоний. Все, що потрібно, по факту просто його знайти, але час впливає, і Вандерфул. І Вандерфул влучає по Єкіндеру. Часу в нього, здається, не вистачає. Кітів нема. 4-0. Найстрай Вандерфул. Він так чи інакше має стату 11-0. Підривається. Ах, підірвається, не встиг добежати до цього червоного. Аплен. Ну вже отак першим номером зіграє. Єкіндер, як же префом, він збриває Джиеля. Напевно, 1000 демок він передивився, але який сенс, якщо іме влучає по голові. Однак на Апленті все одно нікого не залишається. Біт піджимає спину. Насправді за такими хп навіть на 2-3 ретейк можна розраховувати, якщо Біту вдасться знайти свій мінус. Ну або на Вандерфула хтось піде, але ймовірність цього не дуже велика насправді. А для Ліквід надто велика відповідальність. Вони йшли ось так ось самотужки пушити, Наф розпікує Біта. Ну і на цьому, здається, кінець. Вандерфула теж побачили, йому просто внести свої ноги і засейвати АВП. Крадний, але буде докидуватися. Зрозуміло, що другий і віжену у гравця захисту не буде. Я, звісно, дивлюся на цю стату і не можу повірити своїм очам. 11-12-0! Розвіз пока, різки на хвилині 27, GKS вже падає. Ось. Гравець на хелпу, найближчий, напевно, Вандерфул, він якраз на дев'яточці. Він не побачив? Не побачив, він далі стрибає. Ай-яй, його тут може ультимейт збрити, і цей польський гравець його не пробачає. І знову 4-4, і знову бекленд, але біт ще на підступах робить свій кіл. Фраг від Нафа? Так, червоним залишається ультимейт, біт іде пушити вперед, намагається зробити свій другий мінус, Вандерфул йому допомагає, 13-0. Просто тримайте це в голові, Єкіндер пірнає у винти, мінус 2 від Джеля, четвертий раунд. Фактор буде в матчі проти Наві, Єкіндер перший кіл, біт точок розмінявся, але одразу два у відповідь від самих Ліквід, 2-4. Крутий прорив рампи, зараз і круте рішення в моменті від Ліквід, 4-2 вони заходять сюди, і всі два гравці Наві перебувають саме тут. Вони сподіваються зараз, можливо, перевернути раунд 2-4, що, можливо, навіть поставить хрест на перспективах команди Ліквід. Однак, конячки, все це зрозуміло. І Твіст дав свій другий фраг. Далі GKS приймає Джелі, 4 виглядає. Там пішли три гравці Ліквід на рампу, можливо, вдасться прорвати цей напрямок. А це доволі цікавий раунд. Ця надія зараз на біта. Ні, знову не вбиває він, але є Вандерфул, котрий фармить для себе 17 кіл і одразу чітко відходить. І ми відвалюються у секреті, тут же і Твіст під дев'яточкою знаходиться на грибах. Ну і такий багатокроковий раунд у Ліквід, і вони досі нікуди ще не вийшли. І будуть повертатися саме на А-плен. Тут, звісно, є Ігор, але він один, він самотній. І стримати весь цей напрямок буде важко. Ну тільки якщо він накрутить на даблкіл свою емку, все буде окей, але тут є ще і Юстінас. Так, Вандерфул. На ньому дуже велика відповідальність. Тімейт взагалі перебуває під Б, а Ліквід насправді вже виходять під А-плен. Тут якраз таки Нав прикриває свого тімейта, котрий розвернувся спиною. І Алексій залишається в клатчі 1-3. Він виходить з винтів, звісно, Нав увесь цей момент контролює. Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду. Так, ну і така класика для команди Наві. Ми випускаємо пешку на вулицю, а самі тиснемо рампу. Тут GKS один фраг зробив, далі його розміняли. І Нав замість того, щоб плівати під Б, вирішив все ж таки брати ініціативу в свої руки. Твіст тим часом Вандерфула на вулиці зупинив. І я не знаю, яким дивом, але Ліквід опинилися в більшості. Це дуже хитка більшість, адже ми бачимо, як Єкіндер червоний, Твіст збитий 44 хп. Ну і для Наві вже непоганим бонусом буде встановити бомбу. Запобігти, чому гравці Ліквід не здатні, адже вони перебувають доволі далеко. Зараз буде можливо
можливо, зразковий рітейк. Не бачу, до речі, кітів вже виграв цій в Ліквід. Отже, кожна секунда тут грає на користь команди Наві. Так, і ми якраз спинкою до Расела розвертається, а тепер це 1-3. Капітанський клач, можливо, буде, але в такій позиції розкрутитися буде важкувато. Добре, що тут кіти він контролює. І червоний кіндер на нього відкривався, Алексі Віролайнен свапається на юзбек. Слухай, а тепер то ситуація стає більш кращою. Ще смок на бомбі, це, звісно, неприємно, але можна нарандомити. Алексі, просто боженька, як же він відчуває ці смоки. І це для нього далеко не остання і не перша ситуація. Молодець, Алексі 1-3 за клатчем. 3-0 ставити, це прям велика загадка. А добра ініціатива на вулиці, і знову Нафа зупиняють. Тут на ствістку важче за червоним, непогано було б, щоб якось ультимейт відвернув до себе увагу. Однак, ні, просто серія фрагів, він відступ тут просто нафармити на даблкіл. Він, в принципі, розкрутився нормально, змусив залу підтопити, прихайпити трішечки за себе, і кіндер 1-3. Ну, в загальному він навіть зможе авік дропнути ультимейту. Якщо буде такий розклад, я думаю, ультимейт не відмовиться, враховуючи, що в нападі йому не дали постріляти, а от в захисті ти можеш доволі чітко і активно розіграти свій навік. Скажімо так, є простір для маневру. Для нього це прям 100%, і тим паче цей авік доволі агресивний. Тут лише питання в тому, чи виживуть гравці Наві в трьох, тому що і кіндер іде в спину. Еть, вандерфул, 27 хп, і все ж таки він на А, через будку, через двері. Проте і кіндер тут під смоками, GKS вже відвалюється, твіст вимушений лізти на дев'яточку. Кіндер червоний, але твіст, Рассел! Просто фірмова позиція для нього, два кіли вже є. Ну боже, як він голову другому влучив. Насправді це може трішечки змінити розклади, котрі в нас відбуваються тут. З іншого боку, в Наві ще купа часу, вони не втрачають його дарма, встановлюють бомбу, ключова дуель, ключова перестрілка, Нав її виграє, причому виграє вщен. І той самий Вандерфул, Ігор, найкраще придбання зі статою 21-7, залишається в клатчі, однак його тисне спина, ультимейт, завіком, промахується, що далі? Вандерфул читає Нафа, от ні, не читає, він переймався за дев'ятку весь цей час, він не міг. Не міг зрозуміти, чому Нав не відкривається одразу з мейна, і тому припустив, що Нав, як досвідчений, такий, знаєш, старий хижак, піде кудись в неочікувану позицію на дев'ятці, намагався його прочитати. Він так, відносно далеко Ліквід не зайдуть. Звісно, аж туди вже два гравці на дев'яточці, на флай, перший хедшот, другий хедшот. Ось так, маєш погану стату в опенінг стейдж, зато в елімінейшн робиш три кіли на Наві, три хедшоти і надзвичайно важливий раунд, можливо, вивозиш на своїх плечах. Фу, Нав, я не знаю, я був впевнений, що зараз гравці Наві відкриються або під флешку, або, це стандартний пойнт, якщо захист віддає дев'ятку, то де буде сидіти захисник? В принципі, висока ймовірність, що він буде на вісімці, я був впевнений, що гравець Наві відкриється і дасть просто одну в обличчя, на цьому все закінчиться. Видно, що підготовка була яскрава, Вандерфул робить важливий свій кіл, і, до речі, проти ультимейта. Той навіть, напевно, і не встиг зрозуміти, що там відбулось, але цей ентрі-кіл мало чого навіть загальному дає. Треба ще і кіндера пройти в мені, якось спиною бід під нього відкривався, але Вандерфул вже хижак. А тут GL навіть виходить і відкриває сюди. Так, проблеми для Ліквід і можливості. Віконце можливості відчиняється наразі для Наві. На А-сайті перебуває лише один GKS, ви подивіться, де його тімейти, вони під Б. Все, що потрібно Наві, це затиснути єдиного опорника на А-сайті, і на цьому буде кінець. З іншого боку, Наві зараз розвертаються, рухаються на Сікрет, той момент, коли з Венті пернає Нафа, прогресує перестрілку GL-ю. Одна маленька помилка від ультимейта на початку раунда може коштувати мапи загалом. Твіц на віделці, 35 секунд до кінця раунда. Твіц перебуває на лівій віделці, перший відкривається, промахується, Вандерфул розкручується на дріплкіл, Твіц! І рятує цей раунд для Нату Свінцере! Або ні, 24 секунди, червоний джель, 11 хп, 1-1 проти Твіца. Одна куля може вирішити долю усієї мапи цього раунду, що не менше джель, все ж таки промахується. Тепер на Б пленті, ледве не один знаходиться, але в першу чергу його не перевірять, немає кілу від Наві. Як і кіндер дав цей мінус? Насправді він не мав його давати, Нав повертається зараз на даблдорси. Однак там вже моліки. Що робити? Встановлюється бомба. Перевага, звісно, в Нату Свінцера доволі велика. Який план на рітейк, на вибивання в Ліквід? Є два смоки, три навіть смоки, є дві хаєшки. Відкривається сінгл. Тут контакту нема. Дуже закриті такі позиції Нату Свінцера. Ультимейт починає контролювати віделку. Часу ще достатньо в Ліквід, але рішення треба приймати зразу. Чи є гроші на наступний раунд? В принципі, невеличкий залишок. Все ще нуль фрагів в цьому рітейку роблять Ліквід.
вони просто, ну, сподіваються, що наві під них відкриються. Однак фрагу нема, залишається секунд 10 до моменту дифуза бомби. Є трейд, фраг від Нафа, фраг від Джеля, все, це вже не рітейк, ну, то 9-й раунд Тандос Вінсера все ж забирають собі. Фух, можна видихати фанатам наві, 11-го раунду для Ліквід не буде. А як виглядало все небезпечно, і Нав, котрий був другим. Гроші, програєш це, і ти відпускаєш суперника на неприємний 11-й, але Марекс не такої думки. Дуже крута пауза в попередньому раунді була витримана Наві перед тим, як заходити на плент, який до червоного забирає, що там далі, що по дев'ятці. Дев'ятка вже навіть не репікає, а опорник JKS робить 0 фрагів, і це шанси для Наві виграти 9-й, можливо, навіть 11-й. Нав тисне спину, ультимейти закидують аж на двома моліками, змушуючи відходити все далі і далі. З дев'ятки йому не зіграти, він просто стрибає. Грошей в наступному раунді не буде, навіть через фейк вирішили відіграти на тусвінцери, адже лобі в них тиснулося. Ультимейт готує флешку. Першу флешку, другу флешку, під нею відкривається твіст, однак друга розкритися не встигла. І під робить свій мінус. В Наві вже встановлена бомба, в Наві вже більшість. Нав перестрілюємо. 2 в 2, ультимейт. Знайде, знаходиться бід. Однак суворий хедшот від Алексі Бі. І червоний Нав зобов'язаний сейвити. Шановні, 10-10. То прям супер пасивно зіграти не дуже. Нав. Він наче пропустив, він двох гравців пропустив по гранаті, він зрозумів, що там хтось є, але Біт вже його тримав на прицілі. Валерій, молодець, тут вже іме. Може промотитися навіть під дев'ятку, ультимейт знаходиться у сікреті. Ну, добре, що і Марекс відпрацьовував по одному кілу, але те, що промотився іме, ламає всю картину раунду. І ще ультимейт не влучає, і Кіндер чомусь пішов. Тут ще стрибає гравець, як же складається, у Наві все ідеально. Скоріше Ліквід створюють і дарують навіть ці можливості. В якому сенсі? Наві просто репрезентація удава в поточному раунді. Вони працювали скрізь по мапі. А кожна позиція в них була під контролем, вони все тримали в своїй голові. Зараз Ліквід повністю, можна сказати, переіграні. А що необхідно робити конячкам, це сейвити, вибити подібне буде вже неможливо. Ультимейт так проводив. Прицілом суперника, може його навіть забере. Ну, добре, і ми там щось загрався. Але розмова про рітейк тут вже не йдеться. 12-й раунд для народжених перемагати наразі. І один крок відділяє їх від того, щоб отримати тут перемогу з рахунком 1-0. Це було б, звісно, дуже добре для Наві. Біт, мінус JKS. Севич поки що не виправдовує своє прізвище, ультимейт. Хоча б він, Наві, повинен засейвити, інакше у Ліквіда буде дуже мало шансів. Він просто стоїть, морозиться за червоним. А Джель встигне? Ні, не встигає, так ще й вибувається цей девайс. Тобто Ліквід теж якийсь такий раунд показували. Але Наві просто переграли. І тут же Юстінас, Марекс відвалюється, 12-20. Його він навіть Нафа не може переграти. Юстінос, окей, відвалюється від Нафлая, тільки він може врятувати цю катушечку. Кіт Маркович, просто чоловий хлопець. Зараз, ну, він червоний, і вже насправді не так то й чолово йому. Ультимейт іде в радіо, Вандерфул його контролює. Кут у Ігоря дуже привабливий, але ультимейт якимось чином влучає. Так, 2 в 2 на встановленій бомбі із червоним суперником. Для Надус Вінсера це має бути перемога. Нам залишається один. Мінус перший, трейд від АЕМа. І 13-10. Саме з таким рахунком Надус Вінсера виходять в сітку 1-0.